Полегшити життя людям з особливими потребами, принаймні в освіті, намагається відкрити університет розвитку людини Україна. Тут на дистанційній формі навчання здобувають освіту десятки прикарпатських юнаків та дівчат. Вони разом з іншими студентами днями мали змогу подякувати рідному вишу та усім викладачам за знання, адже заклад відзначив свій 15-річний ювілей. Університет України єдиний навчальний заклад на Прикарпатті, відкритий для молоді неоднакового рівня підготовки, соціальних можливостей і різного стану здоров'я. За трьома спеціальностями, а це видавнича справа і редагування, правознавство та інженерія. Тут мають змогу навчатися юнаки та дівчата з особливими потребами. Вони у нас займаються за індивідуальними програмами, за ними за кожним з них закріплений викладач тютор. Який не тільки через інтернет зв'язується з ними, а й два рази в тиждень спілкується безпосередньо і проводить не тільки навчання, а й таку психолого педагогічну роботу. Студентам університету України, які здобувають освіту на дистанційній формі, видається навчальний план, повний набір підручників. За спеціальною системою вони здають також заліки та екзамени. Молоді люди навчання в університеті задоволені. кажуть, тут вони мають можливість здобути знання, а згодом працевлаштуватися. Ну, мені потрібно навчання, щоб отримати освіту, і я хочу. Бути повноцінним членом суспільства кожна людина має право на освіту і на повноцінне життя. Наразі університет України залишається єдиним закладом держави, де інваліди можуть здобути освіту за дистанційною формою навчання. Нині вишу 15 років. За цей час університет закінчило близько півтори тисячі студентів, з яких 127 з особливими потребами. Серед наших студентів є дуже багато гарних спортсменів, які нагороджені державними нагородами. Є багато учасників художньої самодіяльності, багато серед них здобувши освіту, захистили кандидатські, докторські дисертації. 15 років термін невеликий, каже директор закладу Григорій Кіт. Тому попереду ще чимало задумів, які потрібно втілити в життя. Зокрема, вже найближчим часом тут планують збільшити кількість спеціальностей та зміцнити матеріально технічну базу.